Фестиваль творчості учасників бойових дій «Стіл-2019» вдруге відбувся у Дніпрі. Це поки що єдиний фестиваль подібного формату в Україні. Участь у ньому взяли близько 30 військових і волонтерів. Усе відбувалося в арт-квартирі у концертному форматі. Одночасно працювало декілька локацій – кінозал, виставка і поетична сцена. Учасники представляли свої таланти в усіх сферах музичного, літературного і декоративно-ужиткового мистецтва. Гостей фестивалю дивували навіть вишивкою та професійними виробами із металу. Організатори фестивалю допомагають воїнам не тільки морально, але й матеріально. Гості могли долучитися до добровільного збору коштів для учасників бойових дій. Почесним гостем на волонтерській основі став поет Сергій Жадан. Він відкрив концерт-презентацію власних віршів. Бійці, вони на фронті. Тут в тилу вони звичайні люди, такі от власники, ті, хто ніколи не воював. І їм дуже важливо якось реалізовуватися, їм дуже важливо якось пробувати виміщати ті травми, які в них з'явилися під час участі в бойових діях. І мені здається, це страшенно важливо, що вони хтось пише, хтось співає, хтось малює. І надзвичайно важливо їх у цьому підтримати, надзвичайно важливо власне долучити їх до якогось загального мистецького процесу. Такі фестивалі вони мотивують людей жити і мотивують людей збиратися. Тяжіти один до одного, гуртуватися.